У російському Брянську сталася стрілянина в школі. Посеред дня восьмикласниця прийшла до навчального закладу після першого уроку і взялася із дробовика розстрілювати дітей. За інформацією російських пабліків, з 14-річної дівчинки знущалися. Нібито її, цитата, гнобили хлопчики в класі і із вчителями були конфлікти. Кінець цитати. По інформації деяких телеграм-каналів, батько дівчинки військовий. І саме його дробовик вона взяла на так звану розправу із однокласниками. Стрільба в школі. Ладно. Стрільба. Там хтось з 8 класу пристрілив кого-то і вбив. По різним даним, восьмикласниця поранила 4 чи 5 людей. Свою однокласницю вона в упор із дробовика вистрілила в голову. Саме вона, ймовірно, і загинула, адже російські журналісти повідомляють про загиблих. Загалом при стрілянині загинуло 2. Одна із них – це сама нападниця. Повідомляють, що вона вчинила самогубство. Після стрілянини дітей евакуювали зі школи, а сам навчальний заклад очепили поліцейські та Росгвардія. По непідтвердженій інформації, в школі не було рамок, саме тому нападниця без проблем змогла пронести дробовик. Щоб отримувати оперативну інформацію, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, обов'язково коментуйте відео. Ми все читаємо. Президент України Володимир Зеленський звільнив народного депутата Федіра Веніславського з посади представника президента у Верховній Раді. Відповідний указ опубліковано на сайті президента. Веніславський є народним депутатом від партії «Слуга народу» та членом Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Він обіймав посаду представника президента у Раді з 12 вересня 2022 року. Федір Веніславський був відомий своїми гучними заявами щодо мобілізації. Він також був автором законопроєкту, який передбачав скасування відстрочки від мобілізації для чоловіків старших за 30 років, які здобувають непослідовну вищу освіту або другу і більше. У свою чергу, нардеп Олексій Гончаренко у своєму телеграм-каналі пише, що Веніславського з посади представника президента у Верховній Раді звільнили за те, що він нібито дуже багато говорив неузгоджених речей. І останньою краплею нібито стала заява Веніславського про електронні повістки. Ця ідея існує у владі, але остаточне рішення ще не прийнято. Водночас військкомати продовжують рейди спортивними залами великих міст. Тепер же люди у формі прийшли до спортзалу Дніпра. Всі, хто займався в залі, як повідомляють телеграм-канали, отримали повістки. Не припинялися активні рейди співробітників ТЦК в спортзалах і на Закарпатті. Повістки роздавали в тренажерних залах Мукачево та Хусті. Натомість співробітниця Вінницького військкомату розповідає, що українці не приходять до ТЦК після отримання повістки, і це наразі є найбільшою проблемою. Чому у них ці страхи, ми зрозуміти не можемо. Чому нам от зробили такий імідж, що ти прибуваєш в ТЦК і тебе через 2 години вже відправляють на передову. Це все фейк. Силою запихають у машину. У соцмережах поширюють відео із Харкова, де чоловіка затримали на вулиці представники ТЦК. Потім його силою запхали в машину. Ймовірно, як стверджують автори відео, йдеться про ще одне порушення закону під час мобілізації. Подальша доля цієї людини наразі невідома, коментарів від ТЦК теж поки немає. Такі новини, друзі, підписуйтесь на наш YouTube-канал і ставте свої вподобайки в підтримку. Українці знайдуть вихід там, де, здавалося б, його немає. Ситуація з перекриттям кордону поляками почала переходити всі межі. Україна почала зазнавати збитків не тільки у фінансовому плані, але й в матеріальному. Мало того, що до нас не доїжджає гуманітарна допомога, так ще й через цю блокаду виникли проблеми з постачанням військових вантажів на передову. «Нью-Йорк Таймс» навіть взяли інтерв'ю у солдата Олександра, який розповів, що його підрозділ чекає на доставку 2 приладів нічного бачення, які застрягли прямо на кордоні. Словаки так само вже погрожують заблокувати пункт пропуску на українському кордоні. Причина та ж сама. Тому таким чином вони підтримують польських перевізників. Думали поляки, що вони мудріші та кмітливіші, але, схоже, забули, з ким вони справу мають. Українці знайшли вихід з цієї ситуації. «Укрзалізниця» готується масово переправляти через українсько-польський кордон контейнерні поїзди з фурами.
Тестовий поїзд вже пішов. Як заявив заступник директора комерційної роботи «Укрзалізниці», як тільки тестовий поїзд пройде, це запуститься у масовому порядку. А як вам такий лайфхак? Пишіть свою думку в коментарях та не забувайте поставити лайк цьому відео. Був гвинтик. Маленький гвинтик! Я маленький гвинтик! І нема гвинтика. Сьогодні дійсно великий праздник. Для київлян, да що там говорити, для кожного українця. Ох, і наробила шуму ліквідація колишнього народного депутата України та зрадника Іллі Киви. Тільки лінивий про це не говорив. На Раша ТВ, звичайно ж, пообіцяли знайти та покарати вбивцю. Підтвердили в СБУ, що причасні к этому убийству, называют этот теракт спецоперацией. Ясно, что там киевские бонзы ликуют. Ясно, что необходимо дело чести этих убийц найти, но организаторов мы обязательно найдем и покараем. Нагадаю, що вчора, 6 грудня, колишнього українського нардепа знайшли мертвим на території готелю «Велич Кантрі Клаб» у селі Супоніво. Ось так братський народ не вберіг втікача, який так сподівався на їхню допомогу. Сьогодні мені прийдеться, я вимушений, і я хочу обратитися до президенту Росії Владимиру Владимировичу Путіну і к русскому народу. Как братскому народу, который я искренне считаю, может помочь мне в сьогоднішній сложившейся ситуації. А за даними російських СМІ, Кива проживав у готелі разом зі своєю співмешканкою. Щодня він виходив на вечірні прогулянки парком. Про це навіть підтверджують ніби його сусіди. Товариш мой з утра видел, що в 10 утра здесь хороша територія, прогулювались. Они вниз поздоровались с тем человеком, про которого вы сейчас интересуетесь. Вот, дальше поехали на работу и буквально там ехали, наверное, часов в 7-8 вечера. То есть пришла смс-ка, что дрогнул. А он один был? Товарищ, про которого мы с вами разговариваем? Да, он каждый день здесь, он живет, он в поселке, каждое утро гуляет по поселку. Хорошая природа, хлопные леса. 6 грудня він повторив той самий маршрут, але вже не повернувся. Першим його вже задобіле тіло виявила місцева мешканка. Труп Киви пролежав на морозі не менше години з моменту вбивства. Забор, от він кінчається, і от далі тропіночка йде так. На тілі загиблого російські слідчі виявили два кульові вогнепальні поранення. Першим вистрілом його поранили в серце, іншим – в голову. Розслідування убійства екс-депутата Киви передали в перше управління по розслідуванню особо важних діл. На тілі обнаружено два огнестрільних ранення. На місці убійства знайшли дві гільзи, патрон і інші предмети. Російські правоохоронці весь день і всю ніч перевіряли всіх гостей готелю «Велич Кантрі Клаб», на території якого вбили Киву. Допускають, що хтось із постояльців міг інформувати кілера про пересування жертви і після вбивства залишився на території. Особливо перевіряють іноземців та громадян із пропискою південних регіонів. На місці вбивства працювали найбільш досвідчені слідчі та криміналісти Росії. Ось подивіться, навіть з металошукачем щось шукають.
А ще після вбивства Киви у Росії посилено почали перевіряти пасажирів московських аеропортів та залізничних вокзалів. Ох, і заметушилися там всі. Особливо такі ж зрадники, як Кива. Ось, наприклад, серед них Олег Царьов, який відразу побіг записувати відео. Он знал, что за ним идет охота. На Украине это делается так. Делается список, готовят его ГУР, согласовывают СБУ. И Зеленский лично его визирует. И в этом списке есть определенные люди. Информация, в общем-то, не закрытая. То есть закрытая, но не настолько закрытая, чтобы Кива об этом не узнал. Кива об этом узнал, он находился в Москве. Приехал из Москвы в очень закрытый поселок, один из самых статусных в Одинцовском районе. Не буду его рекламировать, здесь называть. Там камеры, там охрана, и считал, что там он будет в безопасности. Как видите, получилось, что не в безопасности. А нервує то як, аж голос трясеться. Безопасных мест нет. Украинские спецслужбы работают достаточно эффективно. Как они работают? Во-первых, они, все колл-центры находятся под контролем спецслужб. Через колл-центры, которые работают по России, они находят людей, легко внушаемых, которым дают задания. Ну что я могу сказать? Усіх зрадників чекає одна дорога. И вони про це прекрасно знають. Тому готуйтеся. Ви ніде не сховаєтеся. Не можуть дати вдосталь ППО для України, але допоможуть робити його самій Україні. Під час американсько-української конференції оборонно-промислової бази у Вашингтоні Пентагон погодився поділитися технологіями з виробництва зброї. Зокрема, мова йде про випуск гібридних систем протиповітряної оборони. Вони дозволяють поєднувати сучасні ракети «Земля-повітря» з пусковими установками радянських часів або радарами, які вже є у ЗСУ. Тобто це фактично переобладнання застарілих екземплярів під використання західних типів боєприпасів. Роботу над такою трансформацією американські інженери почали ще минулого року, коли українські чиновники попросили союзників допомогти знайти їм ракети для близько 60 установок БУК, які простоювали в арсеналі України. Про це пише видання New York Times з посиланням на власні джерела у Пентагоні. Знаючи, що знайти боєприпаси російського виробництва майже нереально, українці запропонували переобладнати установки під калібри зенітних ракет НАТО. Зрештою, через 7 місяців спільної роботи вдалося розробити два гібридних вида ППО. Один поєднує пускові установки БУК та ракети Sea Sparrow, інші – радянські радари та ракети AIM-9M. Водночас, вже до кінця року США посилить ППО України 10 комплектами Vampire. Ці системи розроблені спеціально для України, щоб виявляти та перехоплювати безпілотники окупантів. Система складається з портативних комплектів, які можна встановити на транспортні засоби. Він запускає ракети Advanced Precision Kill Weapon System, оснащені запалами, призначеними для детонації поблизу дрона. Перших 4 вампіри стали на захист українського неба ще влітку і досить добре зарекомендували себе під час полювання на шахеди. Бо система управління місією Vampire об'єднує досконалий датчик наведення з бойовим модулем, що дає змогу оператору швидко і точно уражати цілі. Високоточна ракета, обрана спеціально для використання в Україні, забезпечує підвищену летальність під час ураження невеликих або м'яких цілей. Ось такі банери почали з'являтися на Росії – в Москві, Санкт-Петербурзі, Новосибірську. На вигляд – звичайний рекламний щит. Втім, якщо перейти по QR-коду, він переспрямовує на сайт компанії «Росія без Путіна». Щоправда, висіти цим наклейкам судилося недовго. Комунальники швидко прибирають плакати, як тільки ті з'являються. Кампанію ніби запустили соратники Олексія Навального. Її ціль – агітувати росіян брати участь у президентських виборах, але голосувати проти Путіна. Як на мене, вибори в Росії – це скоріше цирк,
Усі так звані конкуренти фейкові, і за кого б не проголосували, президентом залишиться диктатор Путін. А ви як думаєте? Напишіть свою думку у коментарях. Сам голова Кремля чи його двійник в цей час активно дає прес-конференції, бере участь у форумах, де говорить дуже смішні речі. От послухайте. Крупнейшая экономика Европы и по темпам роста сейчас опережает все ведущие страны Евросоюза. Каже, тепер ніхто не зможе назвати РФ країною-бензоколонкою. Так, звичайно, ми вже давно називаємо вас країною-вбивць. Сказав, що доходи росіян ростуть. Цікаво, а що б на це відповіли самі мешканці РФ? От количество зарубежних структур, бізнес-структур, работающих в Росії, не сократилось. Вот представляете, я сам с удивлением обнаружил, когда вот материал смотрел. А це він у Москві зустрівся з президентом Ірану Ібрагімом Раїсі. Повідомляється, що сторони під час зустрічі обговорювали війну в Газі. Це остання зустріч в рамках двосторонніх перемовин з лідерами країн Близького Сходу, які тривали впродовж кількох днів. Напередодні Путін відвідав Об'єднані Арабські Емірати. Там лідера окупантів, божевільного вбивцю Путіна, зустрічали повним кавалерійським ескортом і кортежем. А національна команда з повітряної акробатики малювала в небі російський прапор. Це Путін вперше наважився виїхати за межі сусідніх із Росією країн після видачі ордеру Міжнародного кримінального суду. І ось така зустріч –